24 лютого, 5 ранку, в істерики телефонують подруги, кажуть, що робити. Брат вже каже, дівчата нас обстрілюють, прям обстрілюють. Ми почули, як пролетів над домом міг, і тоді зрозуміло, що щось не те. Тут телефонний дзвінок родичів. Що у вас там відбувається? Моя сестра виходить на вулицю на нових будинках, де бачно зарево, де гасять, просто гасять. Каже, ось, як вам? Вони кажуть, ви не розумієте, збирайте речі, ми вас на кордоні зустрінемо. Я кажу, зустрінете. Я приїду з автоматом і ви зустрінете. Вітаємо вас, здравствуйте. Ми фонд «Щоденники війни», я Гусь Богдан. Пишемо історію, зустрічаємося з людьми, які оказались на війні 21 века в 2022 году. Сьогодні у нас в гостях, представься, пожалуйста. Бажаю здоров'я, Айвазян Альона, керівник осередку Help Army Харків. Займаємось військовими з 14-го року. Потужно почали займатися з лютого 22-го року. Я приїхала в Харків в 12-му році навчатися. Вступила до вузу педагогічного в Сковороду. Цей вибір для мене був, можна сказати, вирішений моїми батьками, але я їм дуже вдячна за це, тому що цей університет допоміг мені вибрати те, чим я дійсно зараз займаюся і що мені подобається в першу чергу. Це ж педагогічний університет. Ми, можна сказати, роблячи якісь проекти, навчалися, як це вірно робити. І першим, чим я почала займатися, це волонтерство. Я з волонтерством з 12-го року. Перше, що я почала робити там, це робота з дітьми. Коли вже почалась війна в 14-му році, ми зрозуміли, що зараз трохи діти будуть у нас на другому плані, бо є наші військові. І зрозуміло, що ми там в Харкові спочатку приймали переселенців, я займалася розподілом цих переселенців, де їм жити, які речі і все інше. А потім, коли зрозуміла, що є хлопці, що їх потрібно підтримувати в першу чергу, бо без них ми не зможемо взагалі нічого. І тоді я переключилась на наших військових. А коли вже там в 22-му році, в лютому, за 5 днів до війни, всі на офісі жартували, чи буде війна, що робити, я кажу, війна буде, тому йдемо всі в ТРО. Мене ніхто не послухав, я єдина пішла в ТРО, записалася. І 24 лютого я вже стояла на варті порядку, що робити, де і як, куди йти. Так як в мене дуже багато військових моїх, в ТРО, коли я зателефонувала, кажу, що робити, вони кажуть, почекай, без тебе тут зараз багато людей, потрібно зараз хлопців сформувати. Кажу, добре, я взяла і передзвонила всім своїм хлопцям, військовим, друзям. І кажу, що, де ви, як ви, куди ви, зібрала з них запити, що потрібно робити. І почали ми з моїми друзями, з командою закривати їх запити. На жаль, вже в мене батьків немає. Батьки виховали мене з дуже сильним характером. Лозунг був такий, якщо тобі потрібно, то ти не чекаєш, а встаєш і робиш. Вас в сім'ї троє, часу немає надумати, тому давай, вставай і роби. Тому ми виховувалися в таких от умовах. В нас була любов, велика любов від мами, і котра нам показувала, що можна встигнути все. Вона в нас виховувала трьох дітей, і показувала, що можна і працювати, і любити дітей, і робити все для них, щоб було комфортне життя. Навіть там скільки всього в житті ми пережили, але це показує, ну, там, таке згуртованість. Мама народилася в Росії, але 6 місяців переїхала в Вірменію зі всією сім'єю. Там познайомилася з моїм батьком, він вірмен.
І там вже вони жили дуже довго, до 91-го року, коли там почалась блокада і війна теж. І тоді було прийнято рішення, і дуже швидко вона, можна сказати, біжала тоді з війни в Україну, тому що мій прадід воював, він загинув 9 мая, травня 45-го року, коли війна закінчилася. Не повірили, що війна закінчилася, і їх полк був розстріляний, і прадід не повернувся вже додому, хоча був вже поблизу. Ну, тоді за це їм дали дім в Україні, в Павлограді, і туди, коли там дуже довго жили всі, ну, типу, дім дуже старий такий, і там жила прабабуся, потім бабуся, потім із Вірменії, коли вони поверталися вже в цей дім, який в Павлограді знаходиться. І жили всі, можна сказати, наш цей дім, який там знаходиться, таке сімейне гніздо, де всі, можна сказати, покоління всіх нас в цьому домі виросли. Да, зараз там мешкає мій дядя зі своїми дітьми, і буде продовження такого роду, знаєте, нашого. 24 лютого, 5 ранку, в істерики телефонують подруги, кажуть, що робити. Брат вже каже, дівчата нас обстрілюють, прям обстрілюють. Ми почули, як пролетів над домом міг, і тоді зрозуміло, що щось не те. Я телефоную своїм хлопцям військовим, кажу, що таке? Що робити? Мені кажуть, 2-3 дні, типу, і все. Це буде як в 14-му році. 2-3 дні. Кажу, все тоді добре, все нормально. Я ж кажу сестрі, вгамуйся, все нормально. Кажу, поїхали. В мене була ще авто, електричка, електромобіль. І я кажу, піду поставлю її на зарядку, все те. Дома немає їди, тому що, постійно на роботі, якось не до цього. Кажу, зараз щось придумаю. Тут мені вже телефонує подруга, яка на Салтівці живе, каже, що капець, каже, просто, ми не знаємо, що нам робити. Я кажу, сідай, їдь до мене. Вона каже, зараз почекай, буду щось думати. Вона з чоловіком їде до родичів на нові будинки. А ми ще на Київській, ще якось не так. Ввечері мені вже телефонують хлопці, кажуть, Альон, потрібно уїхати з дому. Кажу, куди? Кудись в центр, тому що, краще всього, якщо це буде в ту сторону нових будинків. Кажу, все серйозно? Кажу, все дуже серйозно. Я беру сестру, брата в машину, поїхала ще за подругою з її там чоловіком з центру, забрала їх. Знайшли ми прихисток в підвалі. Сидимо, я розумію, що ми так не протягнемо довго, тому що ми знайшли підвал, бомбосховище, де пол, можна сказати, він просто з піска. Там дуже багато людей, всі просто потеряні такі, що не зрозуміло взагалі, що відбувається. Я розумію, що я так довго не зможу сидіти просто так. Потрібно щось робити. Телефоную своїм, телефоную ФТРОшникам, кажу, що взагалі потрібно. Вони мені кажуть, зараз потрібно то-то-то-то-то. Ти де? Я кажу, там. Вони кажуть, будь там, і ми тебе просимо, якщо ти будеш десь передвігатися, кажи нам про це, щоб ми взагалі розуміли, що і як. Ніч ми там просиділи. На ранок я почала обдзвонювати, питати, хто де є, що робити взагалі. І тоді мені телефонує фіндиректор компанії, в котрій я працюю, каже, приїжджай до нас на бульвар Юр'єва, ми тут. Я кажу, нас багато, вона каже, нічого страшного, приїжджай. Я кажу, в мене кішка, вона каже, нічого страшного, в нас тут 7 кішок, 2 собаки, 3 попугая, приїжджай. Я кажу, і все, каже, ні, є ще 20 дітей і 40 дорослих. Кажу, тоді я їду. Це не підвал той, що там багатоповерхівки там з землею, такий ось, а нормальний, комфортний, все те. І ми сидимо, і тут телефонний дзвінок родичів. Що у вас там відбувається? Моя сестра виходить на вулицю на нових будинках, де бачно зарево
де гасять, просто гасять. Каже, ось, як вам? Вони кажуть, ви не розумієте, збирайте речі, ми вас на кордоні зустрінемо. Я кажу, зустрінете. Я приїду з автоматом і ви зустрінете. Все, після цього ми просто перестали спілкуватися. Я ж кажу, що вони не вірять. Це зі мною трапилось. Це не історія якась там, типу, в мене є подруга, яка там постраждала в нас. Ні, я кажу, це зі мною. Я ваша племінниця. Чому ви мені не вірите? Ви що хочете сказати? Що хлопці, з якими я спілкуюсь з 12-го року, да, військовими, Нацгвардією, там, Збройними силами, що вони на мене будуть дула автомата направляти? Ви взагалі розумієте, що ви кажете? А вони не чують. Вони просто починають орати в трубку і казати, це вас зомбіюють. Кажу, так. Добре, якщо так, то так, все. Ми 14 березня, в нас був план, нам потрібно було забезпечити хлопців наших, які були на позиціях в місто Харків, їжею. Приїхала там, нам дуже волонтери допомагали, ми там збирали їжу, все інше. І з позиції нашої позиції волонтерського штабу ми все закинули до мене в авто, сіли в авто і їхали до хлопців. Нам залишалось 200 метрів, як почався обстріл. І коли загинув брат, коли мене ледь витягли лікарі, моя сестра телефонує, ну, навіть не телефонує, вони їй телефонують і кажуть, що трапилось. Маша каже, що, ну, сестра моя, каже, що трапилось? Град, осколки, все, ну, немає, просто немає, каже, виходьте, щось робіть, ви вбиваєте. Вони кажуть, ви все придумали, ну, вигадали, такого не може бути. Це не ми, це ви саме себе. Це перехрестя Міраносицька і Вісніна. Центр Гомель. Так. Там були позиції наших хлопців. І там були поряд дві позиції. Ми ось першу позицію відвантажили і вже їхали на другу позицію. Нам там... Просто там в той момент були блоки поставлені, а я про це не знала. Вони просто, от, можна сказати, вранці були поставлені, а ми їхали вже в обід, і я не знала нового маршруту, поки ми почали там викручувати, перекручувати. Дуже багато часу було затрачено, і от ми потрапили в такий, ну, під обстріл. Ми от як виїжджати на, можна сказати, на Сумську літопарк, от нам було потрібно туди було попасти. І от я виїжджаю, і в той момент починається обстріл, я встигаю тільки розвернути авто, і в цей час нас накриває град. Все, ну а потім що? Потім реабілітація, похорони, мене забрали в Вінницю, тому що там був лікар, який зміг зробити мені операцію, щоб я почала бачити, тому що осколок потрапив в око. І, ну, щелепу і в око. І щелепу мені спасли, можна сказати, в Харкові, в неотложці четвертій. Потім обласні лікували. Потім, коли сказали, що потрібно їхати за лікарем, тому що він єдиний залишився з чотирьох, хто був у нас в Харкові, він знаходився в той момент в Вінниччині, і ми поїхали туди. Там була в мене реабілітація дуже довго, тому що цей осколок, можна сказати, був в глазному яблуці біля нерву, і за цього і він був блуждаючий. І за цього дуже сильна рана там була, і можна сказати, там лікарі казали, що після операції заміни всього там, типу, 3 дні ти будеш бачити. Після операції я вийшла, мені сказали, ну, десь місяць. Зір в мене з'явився через 3 місяці. Ну, все цей час я знаходилась в Вінниці. В мене команда зараз взагалі знаходиться в різних містах України і є за кордоном там дівчата, які отримують запити. Я кажу, що там потрібно швидко знайти. Всі вони там шукають, знаходять, відправляють, ми фасуємо, відправляємо. І ось так от можу сказати, до серпня місяця
Ми працювали з командою. Я була в Вінниці, вони в різних містах. В Харкові в мене була єдина дівчина. Вона теж, ну, можна сказати, вона брала на себе весь такий пул всього, що відбувається. Дома складу немає, вона все вдома це все тримала. Я казала, що потрібно щось робити, потрібно склад, але мене не було. Ну, дуже було складно взяти таку відповідальність, знаєте. Ну, а вже коли лікарі кажуть, все добре, зір є, можеш повертатися додому, дуже швидко були зібрані всі валізи, і я приїхала додому. І вже тут я вже розпочала таку місію, коли ми, можна сказати, охоплюємо такі запити по 500 000 гривень спокійно. Так от були, а був випадок, коли нам телефонують і кажуть, ми зачинили кішку в квартирі. Ми кажемо, що ну, вибити двері і що далі будемо. І в стінки вирубали маленьке таке пространство, ну типу дирку, і так от передавали їжу. Чого? Вона там м'явчала так, що вже сусіди почали нервувати, казати, давайте ми хоч щось будемо робити. Був випадок теж, до речі, 14 березня. Ми стояли на цьому в штабі, фосували там для хлопців. І тут мені телефонують і кажуть, до нас в квартиру тільки що прилетів снаряд на Салтівці. Можете нас евакуювати? Ми кажемо, можемо, виїжджаємо. Там сестра поїхала з хлопцем там на авто їх евакуювати. В них була кішка. І вони в папихах, ну от, можна сказати, півгодини тому назад, снаряд влучив до них в квартиру. Вони на вулиці стоять, добре, що всі живі, ну, типу, в такому. Вони на вулиці, в них кішка в чемодані цьому, валізи, все там з речами, все це. Сідають в машину, їх сестра їх везе на вокзал, вони там сідають в потяг самий перший, який просто прибув, бо в них діти холодно, морозно, ну, типу, засовують їх туди, уїжджають. І мені за 20 хвилин телефонує сестра, каже, хочеш прикол? Кажу, давай. Він каже, вони кішку на вулиці забули біля під'їзду. Я кажу, як можна було забути кішку просто, ну як? Я кажу, от так, каже, ми їдемо за кішку. Я кажу, куди ви її? Каже, не знаю. І от ми ще до себе в бункер забирали кішку. Вона в нас, ну бункер – це підвал, де ми жили там. Вона в нас була деякий час, поки ми не знайшли, куди її пристроїти. З Харкова жінка з чоловіком, коли до них в дім прилетів теж снаряд, що вони, а всі, хто уїжджав з Харкова, всі, ну, сусіди їх, вони кажуть, ну ви ж тут залишаєтесь, от вам ключі від нашої квартири, там живе наша тваринка. Типу, годуйте, ми вам будемо якось там гроші чи щось надсилати, все інше. Вони кажуть, ну ми все одно тут сидимо, та добре. Ну, ти. Ну так у них назбиралося 7 собак великих, ну типу таких, 3 маленьких мопси, щось таке, знаєте. Кішки, папугаї, шиншила, ну, типу, і коли влучив снаряд їм в будівлю, вони всіх їх зібрали в авто і теж їхали в Полтавську область. Коли вони вилазили з Полтавки, вона мені розповідає, каже, просто всі сиділи і думали, що це взагалі відбувається, а там просто раз собака, два собака, це отак от, каже, всі сусіди такі кажуть, боже, звідки це, що це тут будемо робити? І їм там виділили будинок, вони з цими тваринками там мешкали і вже місцеві теж собі почали там розбирати і забирати. Круто, от... про досягнення, да? Наприклад, нам там хлопці телефонують і кажуть, можете нам допомогти? Кажу, можемо, що потрібно? Та потрібно авто, там коштує дуже багато. Кажу, ну давайте щось будемо вигадувати, давайте. Ми там акцію запустили, якісь розіграші зібрали, купили авто, телефоную, кажу, ну що, приїжджай за авто. Правда? Ви що, серйозно? Кажу, так, а хто? А я кажу, там ми якось потріслі своїх друзів, типу, давайте якось щось згуртуємось. І бачити очі хлопців, які от дійсно вдячні за це. Це 1000%, ну, там, відсотків
круто, чим, можна сказати, нашим цивільним. Коли от в мене був випадок, я приїжджаю до цивільної бабусі, привожу їй там гуманітарку, а вона мені така каже, ну і хто це готувати буде? Я кажу, ви. Вона каже, от мені вчора привозили їжу вже готову. Ось таке мені привезіть. Я кажу, ні. Тому і ось чому і наш напрямок лише з військовими. Долучаємо дітей до військових, наприклад, з ними там малюємо, пишемо листи, віддаємо хлопцям. Коли хлопці читають такі листи, то там просто... Я на них дивлюсь, кажу, ви що? Я кажу, зберіться, що з вами відбувається? Є Help Army Муз Батальйон. Вони дуже довго вже, вони з 14-го року. Це керівник Анжела Денисенко з мого університету. Вона для мене як наставник. Це людина, яка мені, можна сказати, показала, як правильно працювати. І я в неї навчалася. І коли я вже поїхала в Вінницю на реабілітацію, ну, типу, в неї вже там була система налагоджена. Вона вже працювала і, типу, ми якось так поговорили, вона каже, ну, повертайся і будемо надалі працювати. А я кажу, та я поки тут сижу, я з глузду з'їду, мені потрібно щось робити. Я не виходжу з дому, бо я нічого не бачу, але потякати теж можу. Говорити можу з легкістю. І я там обдзвонювала, і ми зібрали, я просто в інстаграмі написала, хто хоче зі мною працювати, волонтерська напрямок, потрібно ось це, ось це, ось це. Хто за, пишіть мені, я там додаю вас до себе в чат, в цей чат я буду кидати запити, потрібно пропрацювати запит, закупити, надіслати, передати. І ось так от сформувався чат такий, туди долучилися мої друзі, друзі друзів, отак от можна сказати, з різних куточків України, за кордоном, всі знаходили, ну там деякі люди знаходились. І до нас були там запити від хлопців, я кидала це все в чат, ну і надалі там кидаю в чат. Дівчата кажуть, я можу закупити ось тут, ну, типу, в такому етому. І це все надсилається, якщо це з різних міст на мене, я вже це в складі все фасую, перебираю. І якщо хлопці знаходяться в таких позиціях, де мене не допустять, то тоді вони приїжджають і забирають її самі. А якщо це такі міста, як Ізюм, куди вже можна, там Куп'янськ, Балаклія, то я спокійно все це в машину і до хлопців передаю, і з ними там ще можемо постояти, пожартувати. Ви чимно себе вели, тоді ми їдемо до вас. Це свята Святого Миколая, це Різдво, це Новий рік, і я сподіваюся на вашу силу, на вашу любов, на вашу підтримку. Даю вам нашу підтримку, що ми зробимо все, щоб ми могли нормально стояти на своїх. Ми все для цього робимо, сьогодні ми тут з вами. Ми підготували для вас дуже багато там різних речей, що для вас потрібно в першу чергу. Ну і плюс упаковки від людей. У нас недавно, в п'ятницю, в прошлу, я їздила в Ізюм. Ми вітали дітей з Святим Миколаєм, і ну, там наша команда, хтось дітей, хтось на цивільних заточений, я на військових. І от п'ятниця, ранок починається з обстрілу. І всі такі стоять і на мене дивляться, що буде далі. Я кажу, сідаємо в авто, того працюють наші. Вони кажуть. І от я кажу, що працюють наші, мені та ні, не наші. Всі на новини, а зв'язку немає. Ну, побачать, наші то не наші, ніхто не може. І ми виїжджаємо, я телефоную 229-ту бригаду і кажу. Зараз ми під'їжджаємо, скажете, що це працюють наші. А мені такі кажуть, то не наші. Я кажу, мені потрібно в Ізюм, мене чекають діти. Скажіть, що то працюють наші. Ті такі, добре. Ми під'їжджаємо, тут військові, тут виходять, наша вся команда стоїть, там йде обстріл, зв'язку немає, нічого немає.
не зрозуміла взагалі, що зараз буде. Виходять такі хлопці, веселі, каже, круто працюють наші. І моя команда, фух. Все, ну якось так пожартували, постояли, відео записали, фотку зробили. Святий Миколай в них спитав, чи добре вони себе вели, ну в такому якось, так, хвилин 20 ми з ними поспілкувалися, сідаємо в машини, виїжджаємо, ну всі такі наші, виїжджаємо, проходить 20 хвилин, ми в подорожі, в телеграм, а в нас є, ну типу робочий телеграм, приходить повідомлення голосове, Альона, то не наші! Влучення в Харкові. Я скидаю смайлік. Упс. Кажу, та нормально ж, ми ж вже виїхали. Ну все, поїхали, дітей привітали, хлопців забезпечили, повернулися додому. Все, поїздку закрили. Всі щасливі. Там є тільки одне побажання, скоріш би це все завершилось. Якось налагодити це все, почати відбудовувати наш Харків і прагнути нормальне майбутнє, і щоб люди схаменулися, щоб вони якось зрозуміли, що відбувається, і в першу чергу, я розумію, що потрібно думати про себе, але поряд є люди, яким теж потрібна допомога. Якось хочу, так знаєте, залучити всіх, щоб всі в своєму житті якоюсь частиною свого життя стали волонтерами. Ну, може для когось це просто якась назва, для мене це як, вже як професія, в першу чергу. От я б хотіла, щоб люди, ну, бажаю людям, щоб вони зрозуміли, що це дуже тяжкий труд. Це порой, знаєте, мені здається, краще вийти і пропрацювати десь фізичною, чим просто бути якимось волонтером. Підтримку. О, бажаю всім знайти свою підтримку, яка буде надихати і працювати надалі. От. Слава Україні! Героям слава!